підсумкове засідання Ради товариства молодих вчених Одеського національного медичного університету відбулося 22 грудня 2022 року. Зустріч було реалізовано у затишній неформальній атмосфері. Було проведено аналіз роботи Ради за період з вересня по грудень, заслухано звіти щодо опрацьованих проєктів та започатковано низку нових заходів. Робота за звітній період була позитивно оцінена та схвалена. Члени Ради звернулись з побажаннями. Шановні українці, Рада молодих вчених Одеського національного медичного університету бажає виступити з промовою щодо різдвяних свят та побажати усього найкращого. Грудень місяць завжди розпочинається з особливого казкового настрою. Він передбачає багато передноворічної метушні, але приємної. 2022 рік змінив звичну парадігму, але дозволив побачити з іншого боку і себе, і навколишнє своє середовище, і своїх колег. Сьогодні усі члени Ради Товариства молодих вчених Одеського національного медичного університету хочу перевітати керівництво, колег, студентів усіх факультетів, наукову спільноту України, а також кожного українця, натхнення у своїй праці, стійкості у роботі та триматися один за одного. Найдорожчий подарунок – це тепло наших сердець, це наш час. На нашій землі, в нашому повітрі, в наших водах, в наших серцях – все є Україна.